Вітаю, мене звати Валентина Самарва. Дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Нагадаю, що в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії ви можете бачити нас щовівторка о 20:00. У будь-який зручний час наші програми розслідування і відеоблоги можна подивитися на каналі YouTube. Підпишіться, щоб не пропустити важливу достовірну інформацію та підтримати вільну кримську журналістику. Довгобуди часто називають пам'ятниками безгосподарності. Дамба на Північно-Кримському каналі, яку будують з 2015 року і ніяк не добудують, теж так можна назвати. Але в неї є і особливий статус. Вона може вважатися ще й пам'ятником відсутності у влади політичної волі по-справжньому займатися кримським питанням. У 2014 році Дніпровська вода не пішла Північно-Кримським каналом на Крим, як це було упродовж півстоліття до того. Окупанти, відповідно до міжнародного гуманітарного права, повинні самі забезпечувати населення окупованої ними території усім необхідним. А щоб без води не залишилися аграрії Херсонської області, на 107-му кілометрі фермери зробили піщану греблю. Тоді думали тимчасово, а виявилося, що надовго. І ось уже мішки з піском почали від часу просипатися, а нова бетонна дамба і досі не введена в експлуатацію. За історією цього довгобуду Центр журналістських розслідувань слідкує від самого початку, коли був оголошений тендер на цей об'єкт. І в квітні 2016-го, і в березні 2017-го перед заявленими датами введення в експлуатацію наші кореспонденти знімали стан виконання робіт і шукали відповіді на просте питання. Якого дідька ця не така уже й складна гідротехнічна споруда ніяк не може бути побудована? Ну що там такого неймовірного для цього треба? При цьому, як і її сородичі довгобуди, дамба має здатність із зразками дорожчати і потребувати все нових вкладень. Така собі дійна корова для замовників і виконавців робіт. І вже порахувати важко, скільки на ту дамбу вже витрачено. 47 мільйонів, які вдалося нам відстежити за транзакціями казначейства, чи 70, на які були замовлені будівельні роботи за підписаними угодами. І цього разу ми вирішили не просто констатувати стан справ із тим довгобудом і позадавати питання чиновникам, бо ми виявили, що існує кілька офіційних версій того, чому дамба ніяк не стане дамбою, розповідає Микита Панасенко. У квітні 2014 року українська влада прийняла рішення не відкривати подачу дніпровської води для окупованого Криму. Однак частина Північно-Кримського каналу працювала і на херсонських аграріїв, подаючи воду на їхні поля. Тому за 16 кілометрів від адмінкордону з Кримом силами і коштами місцевих фермерів була зведена тимчасова гребля із мішків з піском. У 2015 році майже впритул до адмінкордону з півостровом на 107-му кілометрі Північно-Кримського каналу розпочалося будівництво стаціонарної дамби. Об'єкт планували здати в експлуатацію спочатку у квітні 2016 року, а потім у березні 2017, а потім і зовсім припинили роботи. Тимчасова споруда і досі виконує свою функцію. Вона стримує потік води, хоча час робить своє і вона поступово руйнується. Чергова хвиля фейків російських ЗМІ нещодавно сповіщала про перетікання води до Криму. Голова Мирнинської громади показує нам зйомки, що спростовують російську пропаганду. Тимчасова дамба, яка була побудована сільхозвиробниками за власні кошти, да, на теперішній час протікає трохи, але в Крим вода держе друга дамба, ту, що строїли 3 роки назад, і вона держе, там сухо, туди вода не йде. Я сам особисто був, це все знімав, показував, так що, якщо треба, я підтверджу. Однак місцеві фермери все ще лишаються в заручниках. Рівень води на 16 кілометрах між двома греблями – піщаною і бетонною – не дозволяє зрошувати тисячі гектарів угідь. Проблема тільки сільхозвиробники. Нам треба підняти десь близько 2 метрів води, щоб могли сільхозвиробники зрощувати наші поля. Це близько 6 тисяч гектар. Розібрати цю дамбу. І пустити ці 16 кілометрів води. Але просто так розібрати стару греблю не можна, адже нова капітальна, за офіційними даними, ще не добудована і не прийнята в експлуатацію. Чого не вистачає бетонній дамбі, щоб функціонувати повноцінно, стримуючи Дніпровську воду на шляху до окупованого Криму, водночас здаючи її херсонським аграріям? Чому вона досі не добудована, хоча має велике значення як з точки зору безпеки, так і в плані деокупації Криму?
Шукаючи відповіді на ці питання, ми почули від офіційних осіб щонайменше три версії, які в цьому розслідуванні розберемо детально і доказово. Але спочатку нагадаємо хронологію подій і порахуємо наші з вами мільйони, що були витрачені на довгобуд на шляху Дніпровської води до Криму. У жовтні 2015 року Одеська дирекція будівництва водогосподарських об'єктів Держводагентства замовила спорудження дамби зі спеціальним пристроєм для обліку води. Договір було укладено з Київським приватним акціонерним товариством «Спеціалізоване монтажне управління номер 24». Вартість контракту – 49,5 мільйонів гривень. Центр журналістських розслідувань слідкував за цим будівництвом із самого початку. Об'єкт мали здати 19 квітня 2016 року. Однак, як виявив наш кореспондент Сергій Мокрушин, об'єкт не був добудований вчасно. Ця дамба з двома шлюзами коштує українському бюджетові майже 50 мільйонів гривень. Термін здачі в експлуатацію збігає за 10 днів, але будівля готова лише на 70%. Якщо фінансування споруди не буде поновлено, то і ці кошти можуть бути змарновані. Офіційне пояснення, чому цього не сталося – нестача коштів. Як пояснює заступник голови наглядової ради компанії СМУ номер 24 Володимир Печура, із обіцяних 50 мільйонів гривень надійшло тільки 35. Ми побудували і нам осмітили, по-моєму, на 34 чи на 35 мільйонів гривень. Фізично споруда вже виконувати свої завдання могла. Однак у кінці листопада 2016 року Держводагентство повідомляло, що недостаючі 15 мільйонів гривень таки було знайдено. І обіцяло, що до кінця року роботи таки будуть завершені. Але цього так і не сталося. За даними єдиного порталу використання публічних коштів, у період із жовтня по кінець 2015 року СМУ номер 24 отримали від Одеської дирекції будівництва водогосподарчих об'єктів 35,5 мільйонів гривень. А у період з вересня по кінець 2016 року, тобто коли Держводагентство заявляло, що знайшло кошти на добудову дамби, ще 12 мільйонів гривень. Таким чином, в рамках договору 2015 року підрядник отримав 47 мільйонів гривень. Недостача у підсумку склала не 15 мільйонів, а 2. Оплата здійснювалась на підставі актів виконаних робіт. Які саме роботи не були здійснені на будівництві дамби? Керівництво СМУ номер 24 повторює версію, яку неодноразово за ці роки оприлюднювали керівники різного рівня. Механізму обліку ми не ставили. От якраз не вистачило фінансування на виділені об'єми робіти на той рік, на підйомні механізми і на вузел. Там на дорогу ще не вистачило. На дорогу ще не вистачило. Якісь балки, які теж. Сама гідроспоруда була закінчена, як гідроспоруда. Вона була готова виконувати свої, вона і виконувала. Отже, не був поставлений вузол обліку води, хоча він, як пояснювало тоді Держводагентстві, був потрібен якраз для постачання води херсонським аграріям та підйомний механізм. Але скільки ж вони могли коштувати? У 2018 році Одеська дирекція будівництва водогосподарських об'єктів уклала ще один договір із СМУ номер 24, цього разу на 21 мільйон гривень. В обґрунтуванні сказано, що з першого разу неправильно порахували вартість робіт, які з часом зростали. Але виконуючи підряд на додаткові 21 мільйон гривень, підйомний механізм для шлюзу та вузол обліку все одно не встановили. Підйомний механізм і, наскільки я знаю, підйомний механізм і облік води не встановлювався, тому що за відсутствием потреб. І не планувалося, по-моєму, його там вкрутити. Оце так новина, але в офіційній версії саме відсутність цих двох пристроїв, обліку води і підйомного механізму, називають причиною незавершеності будівництва дамби. По проєкту воно є. В цілому, коли розглядають проєкт, да, є підйомний механізм і учет води. Не поставили, тому що не хватало грошей? Ну, він не був запланований, ми його і не ставили. Коли проводився тендер, його в тендері не було. Скоріше всього, так як було в 2015 році, об'явлена процедура, сам об'єкт, названня об'єкта. Названня об'єкта, воно йде отакое. А види роботи потім тебе потім ділять. Тобто ти не обов'язково можеш виконати весь об'єм роботи цього проєкту. Як цікаво, правда? 6 років нам розказували про те, що дамбу не можна прийняти в експлуатацію, бо на ній немає пристрою для обліку води і підйомного механізму для шлюзу. І тут бац, виконавці робіт кажуть, що їх і не мало бути, хоча в проєкті наче таки були. А може і не було.
То як же вони її будували? Подивилися ми в судовий реєстр і виявили, що у березні 2017 року Державна архітектурно-будівельна інспекція в Херсонській області провела перевірку будівництва об'єкта і за результатами був складений акт про порушення вимог законодавства у сфері містодобувної діяльності. І саме замовник будівництва допустив, а підрядник почав виконувати роботи без дозволу ДАБІ. На виконавця суму номер 24 був складений штраф у розмірі 1 400 000 гривень. Однак за два роки рішенням легендарного окружного адміністративного суду Києва постанова про штраф була скасована. Але от що цікаво, інспектори ДАБІ виявили це порушення 23 березня 2017 року, тобто на наступний день після чергової дати, на яку було призначено введення в експлуатацію дамб. Так, це мало статися 22 березня. Тобто два роки ДАБІ не бачила, що будується без її дозволу об'єкт, про який пишуть і показують усі ЗМІ в Україні, Росії та й по всьому світу, бо тема поставок Дніпровської води до окупованого Криму – одна із найрезонансніших у кримській проблематиці. І одна із тих, довкола якої завжди рясно родять фейки російських пропагандистів. Ну окей, в ДАБІ два роки про дамбу нічого не чули, а в Держводагентстві не дуже переймалися тим, як дамбу нарешті добудувати. Останній транш у 21 мільйон гривень, як вже говорилося, дамба мала поглинути у 2018 році і добудуватися. Але з того часу ніякого руху по її добудові зроблено не було. Як повідомив нам голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир, зовсім не відсутність обліку води і підйомника для шлюзу є справжньою причиною того, що дамбу не вводять в експлуатацію. Отже, версія друга, також офіційна. У 2017 році керівниця Держводагентства Ірина Овчаренко запевняла, навіть недобудована дамба може виконувати свої функції – стримувати воду на шляху до Криму і забезпечити потрібний рівень води для зрошення сільгоспугідь Херсонської області. Фермери і місцеві керівники громади і сьогодні переконані, що попри заяви про недобудову бетонної дамби, вона може стримати великий напір води. І як каже голова Мирненської громади, такі випробування вже були, але самотужки розбирати піщану греблю фермери не будуть. Та ні, я так думаю, що СБУ нам не дозволить це зробити, тільки треба, щоб і облводхоз, і Міністерство водного господарства вже надало чи дозвіл. Хоча Сирокримський канал, він не проти. Він каже, хоч час, це наповнення їм бюджет, вони хоч зараз готові на це все. Тобто, проблеми в аграрів є із-за того, що ніхто не знайде, хто розбере цю стару дамбу. Я правильно розумію? Я думаю, що так. Якщо я її розберу, то мене ж буквально зразу ж, навіть, і посадять. Тому що... До кого нам зараз підійти, щоб вирішити питання, щоб це розібрали цю дамбу? Підкажіть нам, будь ласка, ми підемо. Я думаю, що пан Козир, ну, должен це знати, тому що ну якраз це його повноваження, і це неодноразово я звертався з цим до нього особисто і в Київ, і в Верховну Раду, і приїжджали і нардепи у нас були, і голова Верховної Ради був Разумков. Ну якби... Так що кажуть вони? Що кажуть? Да, добре, хорошо, ми подумаємо. Добре, да, все хорошо. І повірте мені, це вже 3 роки з того моменту, як збудували цю дамбу, це 3 роки тільки всі обіцяють, розказують і все. Йдемо до Сергія Козира, голови Херсонської облдержадміністрації. І несподівано він озвучує нову версію неможливості використання бетонної дамби. Каже, що проблема не тільки у відсутності підйомного механізму для шлюзу і пристрою обліку води. Це першочергово, що нам потрібно зробити, це укріплення берегів вокруг дамби. Де гарантія, що коли хлине вода, вона не розмиє цю дамбу і не пройде через неї. Виходить, причина, з якої об'єкт залишається неведеним в експлуатацію ще з 2017 року, невпевненість керівництва області в тому, що споруда надійно та якісно збудована. Вона не завершена. Спитайте того, хто будував. Вона ж не завершена. Тому я і ставив завдання пріоритетне, її потрібно добудувати. Вона буде доповнена бути нізбік бегів, якась там тимчасова, тому що ми ж розуміємо, що тимчасова споруда, вона в будь-який момент може там прорвати або щось інше. Ну а саме чергове завдання, ви ж повинні розуміти, і вода в Крим самотьоком не йде. Звичайно ж, ми спитали про міцність споруди і в тих, хто виконував роботи. В СМУ номер 24 кажуть, що об'єкт побудований якісно. По ітогам роботи ми своїми працівниками і ходом виконання робіт залишалися і були довольні і зараз. В общем-то, вважаємо, що об'єкт серйозний і ми його построїли. У квітні 2021 року стало відомо про реорганізацію.
Міністр агрополітики та продовольства Роман Лещенко повідомив, що Північно-Кримський канал переходить у підпорядкування Мінагрополітики і використовуватиметься лише для зрошення і забезпечення водою аграріїв Херсонщини. Такий перехід зумовлено реалізацією національного пілотного проєкту зрошення та меліорації. Північно-Кримський канал має взяти на баланс Державне агентство з меліорації, яке приєднало до Державного агентства рибного господарства України. Наказ про перерозподіл повноважень центральних органів влади Кабмін видав 24 травня 2021 року. Тож наразі канал ще не перейшов до новоствореного агентства. Про це нам повідомили в його прес-службі. Ті перелік питань, які ви зазначили, вони зараз знаходяться в Держводагентстві. Тобто іще процедура передачі повною мірою не відбулася. Відповідно, і архіви, і документи, і майнові комплекси ще знаходяться у Держводагентстві. Центр журналістських розслідувань подав запит і до Державного агентства водних ресурсів з питаннями щодо добудови та введення в експлуатацію дамби та з проханням посприяти інтерв'ю з начальником управління Північно-Кримського каналу. Держводагентство у листі за підписом виконуючого обов'язки голови Олексія Кузьменкова фактично відмовилося відповідати на наші питання. Підставою стало, цитую, «Ваш запит містить по суті надання роз'яснень, а не публічну інформацію. Питання про дозвіл на інтерв'ю з начальником управління каналу було просто проігноровано». Ми вирішили написати повторний запит і зареєструвати його в Держводагентстві особисто і принагідно спробувати поговорити з керівництвом. Так. На жаль, немає зараз можливості нас зустрітися. Якщо це новий запит, то ми його реєструємо. У нас 5 робочих днів, ми обов'язково вам надамо інформацію. Просто. Я розумію, але ви знаєте, на жаль, ми так не працюємо в такому форс-мажорі. Тому будемо старатися якомога швидше відповісти. Це, до речі, вже був третій запит, із яким наші кореспонденти пробували достукатися до Держводагентства. І ми запитуємо не тільки інформацію про реальні причини творення довгобуду на Північно-Кримському каналі. Ми запитуємо акти виконаних робіт за договорами на десятки мільйонів наших з вами грошей. Може тому співробітниця прес-служби Ольга, яка відмовилася називати своє прізвище, назвала ситуацію форс-мажором. Там, мабуть, так працюють, що запит на доступ до документів прирівнюється до стихійного лиха. Але окей, чекаємо із нетерпінням. Тепер про третю версію. Вона не публічна і досі не озвучувалася. Мені про неї на полях форуму Південної стратегії розвитку в Стрілковому розказав один високопосадовець. Є побоювання у влади, що після демонтажу піщаної греблі і підйому рівня води в каналі на 2 метри, як просять фермери, вода одним із відводних каналів, що знаходяться перед дамбою бетонною, піде прямісінько до водосховища титанового заводу Дмитра Фірташа, що знаходиться в окупованому Армянську. Мирненський голова Андрій Сучок телефоном мене запевнив, що вода не піде, бо активісти громадянської блокади ще в 2015 році перекрили канал, спорудивши там ще одну греблю. Керівник громадянської блокади Лінур Іслямов підтвердив нам, що активісти Аскеру дійсно робили греблю на каналі, що вів до водосховища Фірташа. Але, як з'ясувалося на місці, гребля є, але вода через неї піде. Провідником вздовж каналу, який веде до водосховища, з якого качають воду на титановий завод олігарха Дмитра Фірташе, став Юрій Соломаха. До окупації рідного Армянська він очолював міський союз підприємців. З початком війни переїхав на Херсонщину. До самого водосховища не доходимо, там уже позиції військових. Ну, это ответвление от Северокрымского канала, через который шло наполнение водохранилища Крымского содового завода, Крымского титанового завода. То есть русло вон, хранилище, вот мы видим, оно сейчас, то есть пустое все. И дымы – это титановый завод. Восени 2015 року активісти громадської блокади Криму перекрили залізничну гілку, якою до заводів Фірташа у Армянську Красноперекопську доставлялась сировина, а звідти вивозилась готова продукція. Цей канал поставки працював навіть після того, як уряд України офіційно припинив залізничне сполучення з Кримом. Активісти перекрили колію бетонними блоками, а канал, яким подавали воду на Крим, перекрили земляною греблею. У 15-му году, тобто хлопці взяли, перекрыли его, пересыпали, чтобы прекратить подачу воды для крымского титана. Ну, там много тогда людей было. Я принимал участие, я был в другом месте, я дрался там с этими, с дальнобойщиками на КПВВ.
Відведення каналу, що ніс воду на заводи Фірташа, знаходиться за кількасот метрів від бетонної дамби. Тож з того часу, як була збудована піщана гребля, рівень води тут був мінімальний. Уровень канала був уже критично низок, тому що дамба була перекрита на повороті на Мирне. І здесь, ну, з тих пор здесь уровень води не піднімався ніколи настільки, щоб свободним перетоком воно йшло сюди, вот, в водохранилище. А от якщо зараз дамбу, яка возле Мирного, розібрати, тут канал наповниться чи ні? Ну, да, даже при наличии этой дамбы наполнится. Вода промоет. Там не такая, насколько я знаю, не такая серьезная дамба, как хотя бы даже на Мирном. Угу. Там все просто засыпано землей, землю промоет. У каналі за 6 років вже виросла ціла лісосмуга. Однак це взагалі не перешкода, якщо розібрати піщану греблю і рівень води підніметься для перетоку в цей канал. То, что он зарос, это не является большим препятствием. Это задержка на сутки, на двое, на трое максимум, чтобы его вычистить. Тут расстояние, по-моему, там 2,5 километра. И даже, то есть, хлопцы с бензопылами, то есть, его вычистят, ну, быстро. Тем более, что им вообще, я так понимаю, вообще, в принципе, просто нужна вода. Как она будет подана, то есть, не имеет значения. Отже, Юрій Соломаха підтверджує версію, яка до сьогодні не була публічно озвучена, але стала нам відомою неофіційно. Якщо стару греблю розібрати і при цьому не побудувати капітальну дамбу на каналі, що веде до водосховища титанового заводу, Фірташ отримує таку ж дану воду. Цей канал хотілося б перекрити капітально, желательно, щоб це зробили інженерні якісь підрозділення, а не пацани з лопатами, як це відбувалося в 2015 році. Що маємо у сухому залишку, окрім маси питань, на які посадовці не хочуть відповідати? По-перше, на стратегічному кримському напрямку, на стратегічній гідротехнічній споруді Північно-Кримському каналі маємо довгобуд, на який витрачено 70 мільйонів наших з вами грошей. Але не маємо відповідального за зрив цього держзамовлення і використання коштів без результату. Держводагентство не спішить роз'яснювати, а обласна влада розводить руками. Держводагентство, це ж їхня дамба, вона у них на балансі. Ну, що? Так вона ж на території вашій території, це ваші аграрії. Як мені заставити Держводагентство, знайти ті кошти і зробіть? Все, що від мене залежить, не сумнівайтесь, ми робимо. По-друге, маємо кілька версій того, чому дамба вважається недобудованою і не здається в експлуатацію. За однією, найпоширенішою версією, не встановлено підйому шлюзу і пристрою для виміру води. Але якщо воду не пускати в Крим, то вони й не потрібні, кажуть фермери. Я, ну, прошу, щоб заповнили ці 16 кілометрів, тому що у нас 6 тисяч гектар не зрощується. А та дамба, яка построєна на адмінмежі з тимчасового окупованого Криму, вона, ну, держа крепко, там трохи недостроєна, але там підйомні механізми недостроєні, а, ну, нам не треба піднімати. Вона держить, і попереду цієї дамби є збросний аварійний канал, в море збросується вода, тому що якихось проблем, питань, ну, нема. Але, як виявилось, є ще один канал, який веде до водосховища, з якого качають воду на заводи Фірташа. І попри легенду про те, що аскерівці у 2015-му спорудили там бетонну греблю, виявилось, що вона земляна. Тож, якщо демонтувати піщану, фермерську греблю, вода розмиє землю і піде в Крим. Підсумовуємо і не ставимо крапку, бо самі бачите, скільки питань виникло під час цього розслідування. І відповіді на деякі з них ми не можемо отримати журналістськими методами. Адже для того, щоб відповісти на питання, чому стільки десятків мільйонів на таку нескладну споруду було затрачено, а вона і досі не в роботі, потрібні вже не інтерв'ю, а допити і виїмка документів. І зробити це краще швидко, бо зараз дуже зручний момент, аби сховати брудні кінці в воду. Північно-Кримський канал передається з балансу Державного водного агентства до щойно створеного Державного агентства меліорації та рибного господарства. Дорогою із одного відомства в інше, ой, як багато може загубитися. Із пункту А вийшло, а в пункт Б не дійшло. Ну, ви в курсі. Журналістськими методами ми також не можемо провести
будівельну експертизу побудованої гідротехнічної споруди, від якості бетону, який, як кажуть місцеві мешканці, відразу почав крешитися, до відповідності нормам і навантаженням, які передбачені для таких об'єктів, самої дамби і її берегів. Це те, про що говорив пан Козир, і з чого ми можемо зробити висновок, що ніхто наразі не хоче брати на себе відповідальність за пуск води після демонтажу піщаної греблі. А раптом дамба не витримає. То хай уже хтось після нас. І останнє, щодо каналу, до водосховища для заводу Фірташа. Щоб не було балачок, хто на чий млин лє воду, треба взяти та й перекрити той відвідний канал реальною греблею. Це може бути додатковим об'єктом при добудові великої дамби, яка обов'язково має бути побудована. А гарантією того, що Дніпровська вода не піде в Крим до його звільнення, вже є стратегія деокупації Криму і пряма норма у законопроєкті про гарантії прав і свобод і правовий режим на тимчасово окупованій території, яка буде прийнята найближчі тижні. І на сьогодні ще не все. Традиційно наш ефір завершують відеоблоги від наших кореспондентів. Будьте здорові та інформовані. Підпишіться на наш канал в YouTube, щоб не пропустити свіжі розслідування та наші відеоблоги. Побачимось! Вітаю! Я молодший лейтенант запасу Євгеній Лишан, і це новий відеоблог Центру журналістських розслідувань епохи підготовки до національного спротиву. Президент України подав до Верховної Ради проект закону про основи національного спротиву, визначивши його як невідкладний. На цей законопроект чекали давно. Не просто чекали, його вимагали, хіба що під іншою назвою. Бо законопроект цей покликаний врегулювати назріле і перезріле питання територіальної оборони України. Відсутність законодавчого унормування цієї важливої складової національної безпеки та оборони призвела до парадоксальної ситуації. Війська територіальної оборони в Україні формально є, а що з ними робити, як фінансувати та озброювати, на якій підставі їх застосовувати і в який бік розвивати – невідомо, бо закону немає. З 2019 року за розробку нормативної бази для тероборони відповідав заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони генерал Сергій Кривонос. Але він не приховував власних політичних амбіцій і до того ж надто часто згадував, що діє на виконанні програми попереднього президента Петра Порошенка. Тому спільної мови з новим керівництвом РНБО і персонально з президентом Зеленським генерал Кривонос не знайшов. Зрештою, в грудні 2020 року проект закону про територіальну оборону за напрацюванням робочої групи Кривоноса і парламентського комітету несподівано був поданий до Верховної Ради народним депутатом від фракції «Голос» Андрієм Шараськіним. Між тим, влада готувала свій проєкт закону про тероборону під керівництвом першого заступника секретаря РНБО генерала Михайла Коваля. Обіцяли подати до кінця 2020 року, але не склалося. У квітні 2021 року член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін застерігав, що проєктів тероборони може виявитися навіть більше, ніж два. Може статися ситуація, що таких законопроєктів буде 4. Перший законопроект – це законопроект, який зареєстрований депутатом Шараськіним, членом фракції «Голос», до якої я належу. Другий законопроект, який, судячи з усього, найближчим часом все-таки буде погоджений комітетом. Третій законопроект, який теоретично може подавати сам президент, коли він нарешті визначиться з тим, як він бачить систему територіальної оборони. І не виключено, що буде четвертий законопроект. Скажімо так, натхненником, рядовником якого є головнокомандувач з Збройними силами генерал Хомчак. Отже, минув місяць, і президент таки визначився зі своїм баченням системи тероборони. Визначився досить хитро, викликавши обурення ініціатора першого законопроекту про тероборону народного депутата Андрія Шараськіна. За регламентом, саме перший законопроект з певної теми має розглядатися як основний, а всі подані після нього – як альтернативні. Але президент не хоче бути альтернативним, і тому він подав законопроект, який формально охоплює значно ширшу тематику, ніж просто тероборона. В ньому йдеться про систему національного спротиву. І все, тепер основним буде саме президентський проект, інші куритимуть бамбук. Як казав колись один депутат, покійний. Розвели, як котят. Як котят.
То що ж нам пропонує президент? Він пропонує нам систему національного спротиву. Це комплекс заходів з максимального залучення громадян України до забезпечення воєнної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності держави, стримування та відсічі агресії та завдання противнику неприйнятних втрат, з огляду на які він буде змушений припинити агресію проти України. Система національного спротиву складатиметься з територіальної оборони на вільній території України, руху опору на території тимчасово окупованій та системи загальновійськової підготовки для всіх громадян України. Територіальна оборона, як і зараз, складатиметься з кадрованих бригад в областях і великих містах. В разі агресії бригади розгортатимуться за рахунок резервістів та мобілізованих. Однак ці бригади виведуть зі складу сухопутних військ і створять окремі сили територіальної оборони у складі ЗСУ. Для формування кадрового складу сил тероборони президент подав ще один закон про збільшення чисельності Збройних сил на 11 тисяч військовослужбовців. Ще одна новація законопроекту – створення добровольчих формувань територіальних громад, яким дозволять використовувати власну мисливську зброю. Натомість штатна зброя військовослужбовців бригад тероборони зберігатиметься на складах. На руки її в мирний час не видаватимуть. Тобто будуть окремо військові частини тероборони і окремо загони місцевих мужиків з мисливськими карабінами. Вся ця система працюватиме за територіально-зональним принципом. Де живу, там і служу. Однак, за необхідності, вище командування може залучати тероборону до виконання завдань за межами своєї зони. На відміну від тероборони, яка має діяти в українському тилу, рух опору діятиме в тилу ворожому, на окупованій чи захопленій противником території. Рух опору – це все, що стосується партизанських дій, підпілля, диверсій, саботажу та інших радощів, на які заслуговує будь-який окупант. Керівну роль у підготовці та діяльності руху опору законопроект відводить не СБУ, не Головному управлінню розвідки, а силам спеціальних операцій ЗСУ. Звісно, що будь-які подробиці про склад, структуру та підготовку руху опору мають бути секретними. Тому в законі конкретики про цю складову систему національного спротиву небагато. Натомість про третю складову – систему загальновійськової підготовки – можна було б розповісти і побільше. Але ні, в законопроєкті лише сказано, що початкова загальновійськова підготовка організується Міністерством освіти і науки у середніх школах за сприяння Міноборони. А базова загальновійськова підготовка проводиться Міністерством оборони з використанням фондів військових частин ЗСУ. Проводиться вона з повнолітніми громадянами України, які не проходять військову службу. Як саме, на яких засадах, добровільно чи примусово – невідомо. Порядок визначатиме Кабінет міністрів. Якщо проект закону буде прийнято, він має набути чинності з 1 січня наступного 2022 року. А поки його не прийняли, в депутатів ще є час його вдосконалити. Наприклад, додати запобіжну норму, яка б убезпечила систему територіальної оборони від потрапляння туди проросійських персонажів та кримінальних угруповань. Територіальний принцип формування створює дуже сприятливі умови для такої інфільтрації. Ми розповідали про такі кричущі факти, наприклад, на Херсонщині. Там однострій тероборони носять депутати ОПЗЖ. Я в даний момент являюсь депутатом от опозиційної платформи «За життя». Три зі мною как бы, колеги депутата теж стоять в територіальній обороні. А в навчаннях беруть участь поплічники підозрюваних у вбивстві Катерини Гандзюк, Мангера і Павловського, які зараз тісно співпрацюють з тітушками Іллі Ківи. Запропонований президентом законопроект ніяк цю проблему не вирішує. Ще одна вада законопроекту – він ніяк не вирішує питання мотивації. От які підстави широких верств українських громадян після ухвалення цього закону долучитися до участі в територіальній обороні? Щодо патріотизму і необхідності і захисту своєї домівки – все зрозуміло. А конкретніше? Ні, нічого конкретного немає. І головне, така масштабна, всеосяжна річ, як система національного спротиву, потребує дуже серйозних витрат з бюджету. Але в президентському законопроєкті нічого не сказано ні про обсяг, ні про збільшення відповідних видатків, ні про те, звідки взяти на це кошти, бо бюджет не гумовий. А без належного фінансування будь-які оборонні реформи залишаються паперовими. Тому ми уважно слідкуватимемо за проходженням проєкту закону про основи національного спротиву через парламент. А ви, якщо вас також турбують питання національної безпеки, підписуйтесь на наш канал в YouTube і сторінку Facebook. Ми розповімо ще багато цікавого і корисного. Побачимось!